Я не розумію, чому. Після виходу відео, де я тестував і показував усі акумулятори, до мене з'явилися якісь претензії і погрози. Так поясніть мені, продавці, які понаписували мені ті претензії і погрози, чому люди, чому мої підписники не можуть придбати ось такі акумулятори на 6 ампер за 1500 гривень? Чому? Чому вони мають купувати у вас по 3,5, а чому не можуть придбати і ідентичний? Хоча ви пишете, що це не потріб і не вартує грошей. Так, якщо це не потріб, то він ніяким чином не може конкурувати з вашими супер розпіареними фірмами. Чому? Чому тоді вас це так зацепило і підгоріло у коментарях? Чому ви почали розказувати, що я бізнесмен? Я просто звичайний блогер, який дає людям можливість придбати реально за невеликі гроші хороший акумулятор і не переплачувати зайві кошти. А ще в мене складається таке враження незадоволених людей, що я їх змушую це купувати. Мені головне що? Показати, що річ працює, що не обов'язково купувати супердорогі розпіарені бренди. А чи хочеш ти зекономити пару тисяч гривень, це вже твоя справа. Мені головне що? Щоб були перегляди, тому що я блогер, я не бізнесмен, я не продаю це. Я купив це спеціально для тебе, щоб показати більш-менш якісний домашній інструмент. І не треба писати, що там слабенький, там туди-сюди. Купи собі Девольт і не мороши голову. Що ти ще хочеш? Це інструмент просто, щоб раз в тиждень щось врізати вдома, щось раз в тиждень врізати в гаражі. За 2500, та як він коштує, і з тим акумулятором, що в нього є дійсно хороший акумулятор, це нормальна ціна. Якби ціна була ненормальна, я цю херню не показую, тому що ти, хто на мене вже довгий час підписаний, то він знає, що Петрович або показує, що це лайно, або каже, що це хороший інструмент. І не розказуй мені, що я там бізнесмен і так далі, і туди-сюди. Тому що я це купую за власні гроші, щоб тобі показати, щоб ти не лоханувся, щоб ти не був лохом і не купував всяке там гівно. Всім дякую, що почули, і до побачення.